Бійки на Вінниччині. Прихильники нової православної церкви знову не можуть дійти згоди з УПЦ. Що сталося на цей раз, бачили наші кореспонденти. Хресну ходу до чудотворного розп'яття, що у Калинівці Вінницької області, організовують щороку. Але цього разу долучилося вдвічі більше паломників. Їх поєднала спільна мета – відстояти українську православну церкву. Ми не тільки сьогодні, ми виходимо постійно в хресні ходи, просимо Господа Бога нашого, щоб розуміло наше правительство, наших людей заблудших, які віджимають наші храми, не дають молитися в наших храмах. Регіон вже півроку потерпає від релігійного рейдерства. Представники нової української церкви намагаються не лише захоплювати церкви, а й нечесним шляхом насаджувати перехід до неї. Кому має належати місцевий храм, вирішують на зборах сільської, а не церковної громади. Думку вірян здебільшого ніхто не запитує, а часто їх навіть ображають. Більше обідно, що нам постійно приписують якісь кліше. Руський мір, тітушки, якби не приїжджали в храми, просто помолитися, ніякої агресії, ніякої активності такої. Люди, які не розбираються в вірі, не розбираються в канонах, приписують якісь напрямки, що ми тітушки, що ми прийшли з агресією, з отрицательними якимись емоціями. Тоді, як духовенство УПЦ запевняє, попри привласнення майна української церкви та агресивні дії, готові спілкуватися мирно. До цього ж закликають і опонентів. Але ці навмисно провокують конфлікти та навіть не гребують наклепом. Поширюють плітки про те, що нібито священиків УПЦ утримують від переходу грішми. Священник, він є пастир Божий, і він дорожить церквою канонічною, він призваний служити Богу і Христу, тому він не може за гроші продатися, от, і ці звинувачення, вони також неправдиві. На жаль, ті заяви, які звучать в Києві, що ніхто не захвачує, ми якраз тут на Вінницькій землі, бачимо все зворотнє. Представники УПЦ кажуть, відстоювати погляди та майно церкви їм дедалі важче. На їхню думку, чинна влада області підтримує новостворену церкву та закриває очі на неправомірні дії активістів. А хресну ходу, на яку запрошували регіональних очільників, останні просто проігнорували. Однак, за словами представників Вінницької єпархії УПЦ, на їхньому боці залишається майже 90% усіх громад. Олена Синіцина, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».